Аня, матушка Михаїла, велика тружениця з сестрами. Вони дуже багато моляться, дуже багато трудяться. І люди це відчувають. І приїжджають в монастирі, приїжджають в скіти. І на істочник святої праведної Анни, матері, нашої матері Божої, приїжджають багато молодих сімей для того, щоб отримати благословіння, для того, щоб потім народжувати дітей. І таких чудес тут дуже багато. І сьогодні владика митрополит Агафанов звершував божественну літургію з сонмом єпископату, наших батюшок дорогих, і звичайно же, вірян Української Православної Церкви, які сьогодні молилися єдиними устами. І нас супроводжували 6 хорів. Треба сказати, що тут проходить в цей день фестиваль церковного співу, і приїжджає сюди дуже багато дітей. І ми дуже вражені сьогоднішнім співом, який наповнив нашу душу такою тихою радістю. І дивишся на ці труди, які звершують наші матушки, неустанними трудами. Серце радується і утверджується істина в тому, що благодать з нами, Господь з нами. І люди це відчувають. І така велика радість. Все організовано. Хто був, напишіть обов'язково в коментарях. Яка температура води, на вашу думку, в істочнику? Як все добре, файно зроблено? Благодарим, і ця святиня буде в нашому монастирі. Здесь ждать всіх приходящих, а з нею, з цим даром, і вашу любов буде зустрічати всіх людей. Матушка Любов'яня, хочу поблагодарити за тебе, Володимир. Ангел і всі владики, які сьогодні присутні на нашому святі. Я от душі хочу сказати вам, владика Агафанов, спасіба за Господі. У нас вперше торжество, була літургія, торгію в цьому храмі, але це закарбується надовго в наших серцях. І без сліз не можу подякувати за такий великий безцінний дар, частицю праведної Анни, яку ви сьогодні привезли і даруєте на наш монастир. Я знаю, як ви любите Божу Матір, як любите праведну Анну, але оту любов ви передаєте нам. Я слізно дякую. Я кланяюсь вам і всім владикам за таку велику милость, яку ви в кінці літургії сказали, да буде милость Бога великого з усіми вами. Сьогодні ви благословите цими мощами праведної Анни, і ми будемо кожен ранок приложуватися, згадувати вас і молитися разом з вами, тому що Господь з нами, благодаримо душі. І на згадку про сьогоднішню службу, літургію, прийміть від нас цю невеличку ікону праведної Анни. Спаси Господи, матушки Бумы, с матушкой Бумой более 40 лет знакомы, когда не к нам я Почаевскую икону установил праздник, будучи на Винской кафедре. Я еще раз хочу благодарить вас всех, владыку и матушку и Бумой, которая нас принимала с любовью. Хочу пожелать нам, дорогие братья и сестры, принесло добра, правда, чтобы закончилась скорее война, чтобы церковь наша была, как она оставалась всегда верной своему Отцу, такой она будет, и пожелать, чтобы и власть, и государство, и церковь, все мы стали одним крылом для защиты нашей славной украинской земли. И достигли бы и дождали той долгожданной победы, которая принесла бы всем нам радость совершенно, и чтобы мы навсегда отерли слезы от очей наших. И желаю всем много лет.
Сьогодні ми дуже раді. У день Святої Праведної Анни, у день престольного свята одного з наших монастирів, нас відвідала ціла група на чолі із його високопресвященством митрополитом Агафангелом із Одеської єпархії. Ми дуже дякуємо владиці Агафангелу, дякуємо всім його помічникам, владиці Віктору, всім помічникам за прекрасну службу, за прекрасне ставлення. І дякуємо за те, що маємо таку щиру, живу дружбу. Дуже дякуємо. Христос посеред нас. Радуйся, світильниця золотою.